Перемога України у цій війні потрібна не лише самій Україні. У російській поразці зацікавлений весь світ. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він переконаний, перемога Путіна в Україні зробить світ небезпечнішим і вразливим. Тому Альянс готовий і надалі підтримувати українців. Зокрема, і для того, щоб зміцнити наші позиції за столом переговорів. Однак, коли і на яких умовах відбудеться діалог, вирішуватиме саме Україна. Наголошує Столтенберг. А щоб досягти прийнятного результату у перемовах, потрібно мати силу на полі бою, переконаний генсек. Більшість воєн завершуються на певному етапі за столом переговорів. Але те, що відбувається за цим столом, принципово пов'язане із ситуацією на полі бою. Отже, ми повинні підтримати Україну, щоб зміцнити їхню позицію, аби на етапі перемов вона переважала як незалежна суверенна держава в Європі. Українці платять найвищу ціну у вигляді втрачених життів і шкоди країні. Тому Україна сама має вирішувати, які умови прийнятні для неї. Ми повинні підтримувати їх і максимізувати ймовірність прийнятного результату.